my footsteps in the snow. Walk beside me, it's so cold. Станом на даний момент. Багато з них знайдуть своє вирішення у вашій голові протягом сьогоднішнього дня. От форума жду багато людей інтересних, з которыми познакомиться, щоб поверить, що дійсно я не одна така. Є ще люди, які теж путешествують, теж зарабатують онлайн. Прийшов на форум для того, щоб дізнатися про людей, які заробляють в інтернеті, можливо, почерпнути їхній досвід і відкрити для себе якісь нові горизонти. Я очікую нових знайомств, очікую натхнення. Для того, щоб надихнутися новими ідеями, для того, щоб отримати певні інсайти. Приехала на этот форум, чтобы увидеть, как можно реализовать себя на интернет-пространстве, как можно не быть привязанной к рабочему месту и этим приносить пользу людям и радость себе. Позитивно налаштованих вже підприємців або майбутніх підприємців, вона не може не просувати. Дуже класна атмосфера, дуже, дуже цікаві. Вчора були мотиваційні спікери, сьогодні дуже класна команда зібралася для того, щоб говорити кожного бізнес. Насправді не так багато я зустрічаю в Україні таких подій, де зустрічаються одні харизматичні люди і люди з різними ідеями. Я впевнена, що люди, які хоча б раз сюди приходять, прийдуть сюди ще не один раз і приведуть всіх своїх друзів і знайомих. Дуже раді кількості учасників і навіть інколи дивуємося тому, наскільки людей різнопланові, різноманітні ідеї, які вони хочуть втілювати. Тут багато неймовірно крутих людей, багато емоцій. І я от за ці два дні отримую таку величезну кількість натхнення, що, мабуть, я за останній рік стільки не отримувала. We have been really impressed with this event. Orest has pulled together some amazing people, some great speakers, and also he is adding so much value to people's lives. Digital Nomad Forum – це дуже крута штука, рекомендую всім. Я вже знайшла людей, партнерів, з якими збираюся запустити власний проект. Тому наступного разу обов'язково приходьте.